Брати і сестри, сьогодні наш голос, голос вільних українських людей, лине по всіх просторах, єдиних і неподільних, по всіх просторах України. По всіх землях багатомільйонного, великого, велелюбного, незаздаланного українського народу. Нахуй домой! Прокляття вбивцям, за ними женеться, їх переслідує далеко за Дніпром наша армія, наш гнів, наша помста, яка не знає ні прощення, ні пощади. Засадь! Слава Україні! Наш голос чують зелені Карпати. Наш голос чує Буковини. Наш голос чує Дунай. Наш голос чує прибережжя Чорного моря. Наш голос плине від кінця до Дунаю, від Конщини до Чорного моря. Адже наш голос, голос Києва, це голос столиці, це голос народу, це голос державного, нездоланного, могутнього українського народу. Hey!